Волинські обласні партійні організації Аграрної партії України відмовлено в реєстрації виборчого списку кандидатів в багатомандатному виборчому окрузі до Волинської обласної ради. Аграрна партія України, як і інші 180 партій України, які прийняли рішення брати участь в місцевих виборах, провела відповідний з'їзд, на якому було відповідно затверджений список кандидатів депутатів в багатомандатному виборчому округу до Волинської обласної ради. Даний список складався з 55 кандидатів. Значить, відповідно до даного списку, з нього 11 людей, це були люди жіночої статі. 1 жовтня Волинською обласною територіальною виборчою комісією було прийнято рішення створення номер 31, відповідності до якого Волинській обласній організації Аграрної партії України було відмовлено в реєстрації даного списку кандидатів депутатів до багатомандатного виборчого округу. Основним мотивом, на який посилалися безпосередньо в даному рішенні, є недотримання під час проведення даного з'їзду так званої гендерної квоти, тобто обов'язку представництва в виборчому списку осіб однієї статі, яка повинна становити 30%. А далі, на нашу думку, дана норма має рекомендаційний характер і не містить чіткого імперативу щодо необхідності дотримання саме такого співвідношення відповідно даних кандидатів. Законом України про місцеві вибори передбачено чіткий перелік підстав відмови у реєстрації списку кандидатів до багатомандатного виборчого округу. Даний список є вичерпно і у відповідності до даного списку, згідно роз'яснення даного ЦВК, недотримання так званої квоти гендерної не є підставою для прийняття місцевими виборчими комісіями рішення про відмову реєстрації даного списку кандидатів. Я думаю, що це просто гра на публіку, тому що перелік партій, які порушили гендерну квоту, різні політичних спрямувань партії. Це є Аграрна партія, є нова партія «Наш край», є партія «Громадянська позиція», є партія соціалістів. Партія соціалістів, ну, можливо, так трошки навіть курйозно получилося, в них гендерна квота пройшла навпаки. В них 14 поданих кандидатів, 13 жінок, 1 чоловік. Стаття вимагає 30, як мінімум менше 30% осіб одної статі. Посилаючись на це, виборча комісія і прийняла рішення, що список не відповідає нормам. Представники позивища стверджували, називали партію «Солідарність». Там дотримано чи не дотримано? Це пакет документів партії «Свобода», «Зеленської об'єднання «Свобода» Волинської обласної організації, організації партії «Блок Петра Порошенка», «Солідарність», «Україн», «Укроп», «Патріотів», «Об'єднання патріотів» і «Волинської соціалізації опозиційного блоку» розглядали з 29 числа. За те, що наша упередженість, то у нас вийшло, що зареєстровані, якщо можливо, вони закинуть, що можливо якось зареєстровані політичні партії «Свобода», «Оновлені комуністи», «Нова держава», «Опозиційний блок», колишні регіонали. Якщо тут є якесь наше вподобання нашої комісії, ну тоді я не знаю, цікаво, що нам подобається. До допущення чи до допущення до виборчого процесу інших політичних сил, які також не дотримали гендерний принцип, ви так і не дали якось конкретної відповіді. Я хотів би почути, допущені чи не допущені до виборчого процесу обласної виборчої комісії політичні сили, які не дотримали гендерний принцип? Партії, які зареєстровані 29 числа, ми не називали гендерний принцип. На той момент є якраз постанова. Скажіть, будь ласка, відповідаючи на питання членів суду, ви повідомили про те, що вам було доведено, чи яким чином ви знали про існування рішення апеляційного адміністративного Київського суду, Київського апеляційного адміністративного суду за позовом громадської організації «Самопоміч» до Центральної виборчої комісії. Це якесь офіційно було надіслано Центральної виборчої комісії до територіальних виборчих комісій? Чи це був якийсь самостійний вільний пошук в джерелах відкритих? Як це відбувалося? Це було нам вказано якраз представником партії «Самопоміч», що таке рішення є, і вони хочуть бачити результати розгляду цієї справи. Представник партії «Самопоміч» лише повідомив вас про існування такого рішення, чи надав текст, як це було? Повідомив про існування, ми знайшли його в інтернеті. Знайшли самі тут, так. Скажіть, будь ласка, під час вашого цього, ну, цих
всіх маніпуляцій з цим текстом. Чи звернули ви увагу на порядок підстави набрання рішенням суду законної сили на те, що апеляційний адміністративний суд Київський є першою інстанцією у позовах до Центральної виборчої комісії, що існує право на оскарження такого рішення, срок на оскарження, і відповідно з цим законодавець пов'язує дату набрання таким рішенням законної сили. Чи ви не рішення суду вказано про нас точні дати наступання дії цього рішення, там не вказано, значить воно вступило зразу ж. Колегія судді дійшла висновку про протиправність постанови Волинської обласної виборчої комісії номер 31.01.10.15 року про відмову Волинської обласної партійної організації Аграрної партії України в реєстрації виборчого списку кандидатів депутатів у багатомандатному виборчому окрузі до Волинської обласної ради 25 жовтня 2015 року та її скасування. Наявні усі підстави для реєстрації кандидатів депутатів у багатомандатному виборчому окрузі до Волинської обласної ради 25 жовтня 2015 року, включений до виборчого списку Волинської обласної партійної організації Аграрної партії України. Відповідно, адміністративний позов в даній частині також підлягає задоволенню судом шляхом зобов'язання Волинської обласної виборчої комісії провести таку реєстрацію,